оцініть порції кави. Блін, Дублін в натурі такий кайфовий. Ідеш, пахне Америкою більше, ніж Європою. Ми от сьогодні по запаху це вже все зрозуміли. У мене третій день на таток буде називатися «Запахи Дубліна» чи «Велика Дубліна». Що-то з великами, поки нам не везет. Поки не везет з великами, да? Знайшли величезну каву от такенних розмірів. Ну, коли прокидаєшся в Дубліні, це не те, коли ти прокидаєшся в Запоріжжі, да? Дублінські сніданки. Скільки коштував цей сніданок? Та, 6 євро. 6 євро. З кавою. Але треба пояснити одну дуже просту річ. Ми спочатку завжди, коли там в Європі ще подорожували, все це переводили в гривні і охерівали від цін. Але, ну, не треба цього робити. Просто не треба переводити в гривні. Бари? Не, ладно, надо хотя бы хоть что-то посмотреть, хоть чуть-чуть, из достопримечательностей, тоже, пока мы только иглу увидели. Вот, а там вот этот вот университет. Навіть коли ми багато дуже гуляємо, ми не особливо втомлюємося, тому що завжди робимо серйозні привали. Бачите, от валяється фотоапарат, і там красивий вид, і він знімає таймлапс. Це те, заради чого варто дивитися ці блоги. Я в Ірландії, на найвідомішій вулиці, де одні бари, і очевидно, я сюди приїхав не книжки читати, тому вечір буде дуже складним. Ви не повірите, я думаю, це старість, тому що в Дубліні ми знаходимося уже, страшно уявити, 11 годин, і за 11 годин це перший алкоголь, який пішов як в суху землю. Чесно зізнаюся, мама, вибач, я не пам'ятаю, яке на смак молоко матері, але я думаю, от воно десь приблизно таке. Оргазм во рту, як каже Катя. Ні, ну чесне слово, я б вам хотів побільше розказати про цей прекрасний темпл-бар, але, блін, це буде серйозний дуже спойлер, тому що ми знімаємо другий сезон Beerbox TV, як ви вже здогадалися, і, ну, де ж його стартувати, як не в Ірландії, звичайно. Jump-around, мазафсока. Як кажуть, одним пивом ситий не будеш, тому довелось нам прийти на завод Джеймсона. Ну окей, давайте подивимося правді в очі. Бути в Ірландії і не відвідати завод Джеймсона, з якого тут навіть люстри роблять, пляшок якого точніше, ну от треба бути трошки не зовсім адекватним і нормальним. Крім того, у мене є давнішня мрія іти по Дубліну і пити Джеймсон з горла. А мрії треба здійснювати, бо тоді взагалі нахріна треба жити. Крім того, особливо мене радує, що у них є tax-free, це компенсація податку. І вам компенсують його не тільки з серйозних товарів, чи техніки, чи шмоток, а навіть з бухла. Тобто, купивши пляшку Джеймсона в аеропорту, 30% його вартості мені повернуть. Детальніше буде в блогі Каті, звісно, а я пішов здійснювати свою мрію по Дубліну.
показує, щоб вам не збрехати. Ми сьогодні пройшли 26 кілометрів, 200 метрів вже. Находили багато, різного було за день. Але ми почали цей день з Гіннеса. Після цього була енна кількість Джеймсона. І закінчити цей день теж буде правильно Гіннесом в пабі, який... Як називається, якщо чесно, але на ньому охеренно красива білка. Синя п'яна білка. Солодкий сніг.